тож, і сьогодні підіймемо тему, яка теж вирухобить багатьох, і багато хто заявляє на часі, не на часі, але зрештою можемо точно сказати, що має відбутися у столиці Київ Прайд, має відбутися він 16 червня, наразі відомо якраз цю дату. А от місце під питанням, адже спочатку були заяви, що, мовляв, буде він, ну, якби пройде Київ Прайд, і буде він з усіма правилами забезпечення безпеки відповідно до військового стану. Потім з'явилася і почала курсувати інформація, мовляв, пройде це в столичному метро. Відповідно, тут же була реакція від столичного метро і від КМДА, які заявили, що не погоджували маршу рівності в метро. Столична влада зміркувала безпеки просить обрати іншу локацію. В разі проведення заходу уся відповідальність покладається на організаторів. В адміністрації додали, що такі марші є важливими в умовах воєнного стану, але все-таки метрополітен – це об'єкт подвійного призначення, частина критичної інфраструктури міста. Тож, щоб нікого не наражати на небезпеку та уникнути можливих провокацій, міська влада не може дозволити відповідно проведення маршу метро. В КМДА також спростували інформацію, яка шириться в соціальних мережах. Йдеться про нібито зупинку руху метро на час проведення маршу та виділення на його організацію коштів з міського бюджету. Тут же знову відповідно, ну це ми бачимо у нас відео, те, що КМДА відреагувала. А зараз я вже скажу про те, як відреагували вже на цю заяву КМДА, що сказали в «Київправді». Там теж спростували інформацію, що завірусилися в мережі. Вони заявили, що ніколи не зверталися до КМДА з проханням про закриття станції метро чи виділення коштів з міського бюджету, тобто не зверталися з проханням проведення Київ-Прайду метро. І в прес-службі зазначили, що 16 травня вони звернулися до Київської міської військової адміністрації з пропозицією організувати зустріч і погодити різні варіанти проведення маршу, тобто оговорити. Але така зустріч так і не відбулася. Тому, зважаючи на високу ймовірність ракетної атаки, організатори вирішили, сказали, і пролунала фраза про метро, і, як зазначають у прес-службі, марш таки має відбутися і може прийти, що, мовляв, вони можуть прийти до в київського метрополітену без погодження з КМДА. Ну, я так розумію, просто хочуть звернутися. Але, однак, організатори наголошують, що виступають за діалог з владою. Ми знаємо, що такі великі заходи мають проводитися обов'язково під контролем правоохоронців, адже такий момент – це іде питання безпеки. Безпеки і учасників заходу, безпеки і просто оточуючих. А тут питання якраз регулювання. І знову ж таки, Київ Прайд, який в останній у нас проводився в 2021 році, тоді було 7 тисяч людей. І ми розуміємо, що 7 тисяч людей на станцію метро, ну, куди? Це неправильно, бо таким чином, ну, ніхто там і не поміститься. Зараз організатори заявляють, що там може бути до 500 чоловік. Поки що так очікується, знову ж таки, наскільки це правильне рішення чи неправильне, будемо зараз обговорювати у нас в ефірі. До речі, і вас закликаємо писати 068-044-044-1. Ваші думки щодо цього, як ви до цього ставитеся. Поки що можу додати, що темою цьогорічного заходу обрали гасло «Єднаємося заради рівності та перемоги». І планується на заході збирати гроші відповідно на ЗСУ, на різні підрозділи. Частину з них було якраз обрано організаторами Київ Прайду. І це такі доволі відомі благодійні фонди. Збирають і на РЕБи, збирають на інше устаткування, яке є необхідним для наших військових. Тобто тут розуміємо і пам'ятаємо, що у нас на фронті є дуже багато представників ЛГБТК-спільноти, які боронять Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, які так само стоять пліч-опліч зі зброєю, зупиняють навалу ворога, тож про це теж варто не забувати. І отут от питання потрібно зараз, мені здається, в першу чергу організаційно зрозуміти, як це все проходить, адже ще 9
числа має відбутися фестиваль, присвячений якраз майбутньому Київ Прайду. Ну, це взагалі такий місяць, який присвячений Київ Прайду, тобто мають відбуватися різні заходи. І от 9 числа теж цей фестиваль анонсований, і от теж не можу знайти інформацію, де він має відбуватися. Ми чекаємо, у нас на зв'язку має з'явитися Роберт Луценко, це активіст, менеджер проєктів «Київ Прайд». От, і він має відповісти на ці питання, адже тут якраз за цією всією перепалкою з вибором місця стало зрозуміло і пролунала фраза, що дуже шкода, що всі ці розмови вийшло у загальну площину, що, мовляв, зараз через те, що багато уваги, це може повпливати і можуть бути різні маніпуляції, якраз пов'язані з тим, що у нас проводиться марш рівності, як це було з метро, знову ж таки прозвучала інформація про те, що хей, не потрібно нас в'язувати у ці політичні ігри.